З усіх міст, де я бував, Гонконг мене вразив найбільше. І точно не комфортом чи красивими вулицями. Таких контрастних емоцій, як в цьому місті, я не відчував ніде. Він не гладить тебе по голівці, а дивиться прямо у очі. А коли ти його покидаєш, то єдина думка, яка крутиться в тебе в голові, це що це взагалі було. Ох, і круте ж вийде відео, якщо в мене вийде. Починаємо. Шок – це саме те, що кожен відчуває, коли вперше прилітає в Гонконг. І не в якийсь один певний момент, а як мінімум перші декілька днів. Періодично він буде змінюватись на втому, тривогу, а іноді навіть і депресію. Добре. Це місто, без сумніву, не для всіх, але побувавши тут хоч раз, забути ви його вже точно не зможете. Коротше, ви як хочете, а ви до цієї тьоті маєте сюди зайти обов'язково. Гонконг – це спеціальний адміністративний регіон Китаю, розташований на узбережжі Південно-Китайського моря. Місто буквально затиснуте між горами і водою, і це дуже відчувається. Коли ти вперше добираєшся сюди з аеропорту, тебе шокує не щось конкретне, а все разом. Спочатку волога, яка огортає тебе ніби ковдрою. Потім температура, яка навіть взимку тут вище 20 градусів. А далі масштаб і ритм міста. Тут ти відразу розумієш, що ти не вдома, а потрапив у зовсім інший світ. І у якийсь момент, гуляючи по місту, ти ловиш себе на тому, що постійно дивишся не вперед, а вгору. Але найбільше тебе тут вражає не архітектура, а кількість людей. Їх тут неймовірно багато. І неважливо, коли ти виходиш на вулицю – зранку, вдень чи вночі. Деякі райони тут мають густоту населення до 50 тисяч чоловік на квадратний кілометр. Це в 10 разів більше, ніж в Лондоні. І це не просто якась абстрактна цифра. Ти її відчуваєш фізично. При цьому всі рухаються дуже швидко. Місто ніколи не зупиняється, і дуже скоро ти починаєш помічати дивну втому. Не фізичну, а психологічну. Мозок просто не встигає обробляти такий потік інформації. Звуки, обличчя, рух, світло, реклама. Пауз тут майже не існує. А потім ти заходиш у своє житло, де простору взагалі немає. Проте, якщо пощастить, буде малесеньке віконце, яке виходить у двір, затиснуте з усіх боків будинками. І якщо ти до цього не готовий, це реально може вибити з колії. І єдине, що тобі хочеться зробити в цей момент – втекти. Втекти кудись до тиші і зелені, подалі від шуму вулиць і замкнутого простору. А потім ти знаходиш таке місце, сідаєш на лавку і, набираючи повні груди повітря, просто слухаєш. І в цей момент ти ніби перезавантажуєшся, приходиш до тями і починаєш чути свої думки, серед яких ціла купа питань. Чому це місто таке? Чому тут так щільно і так інтенсивно? Чому тут так багато людей?
Але саме головне питання, яке крутиться в тебе в голові, це як взагалі тут люди можуть жити роками. І відповідь на всі ці питання знаходиться он там. Це музей історії Гонконгу, місце, де питання зникають одне за одним. Тому давайте перемотаємо час на 200 років назад і дізнаємось, чому ж Гонконг все-таки такий, який він є сьогодні. На початку 19 століття на місці сучасного Гонконгу були всього кілька рибальських сіл, трохи фермерських господарств у горах і кілька храмів. Для Китайської імперії ця територія була зовсім не цікавою. Далеко, важкий рельєф, бідна земля і мінімальні податки. У той час Китаєм правила династія Цін, і країна була фактично закритою від світу. Іноземцям не дозволяли ні вільно торгувати, ні пересуватися країною, ні відкривати бізнес. Фактично, їм був доступний лише один порт Гванчжоу, і те в дуже обмеженому вигляді. Через це китайські товари, такі як чай, шовк і порцеляна, були надзвичайно дефіцитними і дуже бажаними в Європі. Європа ж в той час, а особливо Великобританія, були на піку свого розвитку. Промислова революція, флот, колонії – все працювало як годинник. В цей же час британці буквально підсідають на китайський чай, а Китай, в свою чергу, зовсім нічого не хотів британського. В результаті Англія витрачала величезні кошти на китайські товари, а натомість майже нічого йому не продавала. Торговельний баланс був катастрофічним. І тоді вони знайшли рішення. Дуже сумнівне, але ефективне. Опіум. Британці почали масово завозити його з Індії, і вже за кілька років у Китаї були мільйони залежних. Опіум був дорогий, і гроші від нього поверталися в Британію уже у вигляді шовку, чаю і порцеляни. Зрозуміло, Китаю це не подобалось, і у 1839 році імператорський чиновник Лін Цзесуй наказує конфіскувати весь опіум іноземців, заборонити з ними торгівлю і вигнати британців із Гванчжоу. Понад 20 тисяч ящиків опіуму просто взяли і знищили. Казалось би, знищили та й знищили. Але по сьогоднішнім міркам це все рівно, що знищити товару на десятки мільярдів доларів. Тоді це було декілька відсотків бюджету всієї Британської імперії. І для торгівців це був економічний шок, а не просто втрата партії. І відповідь на це могла бути лише одна – війна. Але не класична. Британці не стали захоплювати Китай. Вони просто заблокували йому всі ключові порти і перекрили судноплавство, зупинивши цим всю торгівлю і надходження грошей. Це було легко, тому що Британія тоді мала один з найпотужніших флотів у світі, а Китай – лише дуже застарілу армію. Це була перша опіумна війна, результат якої був передбачуваний. У 1842 році Китай програє і підписує нерівноправний договір, за яким він виплачує Британії компенсації, відкриває свої порти, а головне – назавжди віддає їй острів Гонконг. Саме з цього моменту і починається історія сучасного Гонконгу. Навіщо британцям був потрібен цей півострів? Все елементарно. Вони бачили в ньому стратегічний смисл. Глибоководна гавань, захищений порт, близькість до Гуанчжоу і мінімальне населення. Далі проходить ще 12 років, починається друга опіумна війна, яку Китай також програє. Після цього він віддає британцям ще й півострів Ковлун. А далі, у 1898 році, ще й нові території. Щоправда, уже не назавжди, а в оренду на 99 років. Але чому ж тут стільки людей?
До Другої світової війни Гонконг був процвітаючою колонією. Це був один з найважливіших портів Азії, через який йшли чай, шовк, текстиль і гроші. Британці принесли сюди дуже важливі речі: чітке право власності, контракти, які реально працювали, суди, яким довіряли, і відносну свободу бізнесу. Для торговців і банкірів це було безцінним. Але потім почалася Друга світова війна, і Гонконг опинився під японською окупацією. Це був найтемніший період в історії міста. До війни тут жило понад 1,6 мільйона людей, а після – менше 600 тисяч. Коли війна закінчилася, британське правління повернулося, але місто уже було іншим. Люди втратили ілюзії, що хтось їх захистить чи прийде і врятує. З'явився культ праці, виживання і стабільності. Саме тоді Гонконг і починає стрімко зростати. Спочатку як промисловий центр, а згодом і як фінансове серце Азії. Все через масову імміграцію з материкового Китаю. Було кілька великих хвиль, але причини майже завжди були одні й ті ж самі. У Гонконзі був порядок, їжа, робота і безпека, а по той бік кордону – економічні кризи, нестабільність, переслідування і репресії. Після війни у 1945 році тут жило лише близько 600 тисяч людей. В 1950-х – уже понад 2 мільйони, в 70-х – більше 4, а сьогодні – майже 8 мільйонів. Це просто шалений темп росту. І щоб хоч якось впоратись з таким напливом людей, Гонконг був змушений піти на радикальне рішення. Єдине можливе – рости не в ширину, а вгору. Так і з'являється вертикальна модель міста, коли будинки стоять максимально щільно, а замість горизонту перед тобою сотні метрів бетону і тисячі вікон. У 1997 році договір оренди нових територій закінчився, і Великобританія мала повернути їх Китаю. Але без нових територій Гонконг фізично не міг існувати. Там жило 60% населення, була вода, електрика і інфраструктура. Британія не могла просто залишити собі частину міста, а Китай не погоджувався продовжувати колоніальний статус. Зрештою, Британія погодилася повернути Китаю весь Гонконг, але на умовах одна країна – дві системи. Китай пообіцяв на 50 років зберегти в місті закони, суди, свободу бізнесу і капіталізм. І 1 липня 1997 року британський прапор спустили, а китайський підняли, офіційно повернувши Гонконг Китаю. Далі було багато різних подій, про які ще довго будуть сперечатися історики. Але факт залишається фактом. Гонконг ще не зовсім Китай, але уже й давно не Британія. Проте для мільйонів китайців він став домом і надією на краще життя. Саме тому тут стільки людей. Гонконг для них став своєрідним притулком і домом, де ти виріс і де тобі добре. І не важливо, що тобі доводиться жити в дуже тісних умовах, коли в одному кварталі чи навіть в будинку можуть жити десятки тисяч людей, а твоє житло вимірюється буквально декількома квадратними метрами.
І чудовим прикладом такої забудови є житловий комплекс під назвою Monster Building, тобто будинок монстр. Якщо ви бачили фото, де людина стоїть у тісному дворі, з усіх сторін затиснута стінами, скоріше за все, воно було зроблено саме тут. Але будинок монстр це, звісно, не офіційна назва, йому її дали туристи. Не через те, що він такий високий. Тут всього-навсього 18 поверхів, що, я думаю, по сучасним міркам зовсім небагато. Його особливість в іншому. По суті, в ньому об'єднано 5 будинків, і на відміну від сучасного житла, апартаменти і студії тут дуже маленькі. Тому в цьому будинку, якщо бути точним, знаходиться 2243 апартаменти. Можете собі уявити. А людей взагалі тут проживає більше 10 тисяч. Невелике таке місто в одному будинку. І в це місто, через його популярність, щодня приходять ще тисячі туристів, які поводять себе тут як завгодно, але тільки не тихо. Дідушка думає, як ці туристи замахали. Я уявляю, як тут їм живеться, скільки туристів. Всі сміються, кричать, шумлять. Капець просто. Цікаво, що б ви обрали? Життя тут чи, скажімо, десь в Португалії? Шум і можливості чи спокій і квадратні метри? Тільки подумайте гарно, тому що відповідь може бути зовсім неочевидною. Цей будинок чудово передає уявлення про екстремальну щільність забудови Гонконгу середини ХХ століття. Зведений у 1960-х роках як доступне житло для напливу людей з материка, сьогодні він є інстаграм-зіркою і знімався у багатьох фільмах. Оренда невеличкої студії, до речі, в цьому будинку обійдеться вам в районі 1500 євро. А якщо захочете придбати її, то потрібно вже буде віддати від 300 до 500 тисяч. І це ще, до речі, відносно недорого для Гонконгу, тому що, як-не-як, все-таки будинок вважається трішки старим. Сучасні ж будинки вже зовсім інші. Будинок такий, що майже за стовпом заховався. Сьогодні 50-60 поверхів в місті – це вже норма. Все через дуже обмежену кількість землі. Близько 75% Гонконгу – це природні парки, ліси та гори. І лише четверта частина міста доступна до забудови. Через це вартість нерухомості дуже висока, якщо не сказати сама висока у світі. Ось вам для прикладу декілька варіантів. Однокімнатна квартира на 40 квадратів за 1,2 мільйона євро, двокімнатна на 54 за 1,5, а трикімнатна на 120 майже за 4 мільйони. Де я бачу всі ці числа? Все просто. Площа вказується в футах, тому можете ділити на 10, а вартість у ваннах, тобто десятках тисяч. Тому 1350 десятків тисяч дорівнює 13,5 мільйонів. В середньому 1 квадратний метр житла вам обійдеться в 20-25 тисяч євро. А щоб орендувати невеличку студію, потрібно буде віддати від 1,5 до 8 тисяч євро на місяць, що значно дорожче, ніж, скажімо, в Лондоні чи Нью-Йорку. А раз так, то логічно було б припустити, що і заробітні плати тут, як в Швейцарії. Але насправді ні. Гонконг 14-й рік поспіль очолює рейтинг найменш доступного житла у світі. В середньому місцевій родині потрібно 16 років відкладати всю свою заробітну плату, щоб придбати власне житло.
Тут ти по-справжньому розумієш, що особистий простір – це розкіш. І хоч Гонконг і вважається фінансовим містом з високим рівнем доходів, тут дуже велика різниця в заробітних платах між галузями. Професіонали, звісно, можуть заробляти 5-6 тисяч євро на місяць, але середня зарплата по місту – 2,5 тисячі. При цьому значна частина робітничого класу і взагалі отримують мінімалку, яка на 26 рік становить 42 гонконгських долари на годину. Це орієнтовно 1850 євро на місяць до податків, хоча податки з мінімалки тут фактично не вираховуються. Через це 45% жителів міста не можуть собі дозволити таких цін на житло. То чому тоді половина міста не безхатьки? Все через державне і субсидоване житло. Близько 30% населення мають можливість орендувати свої метри 5-10 разів дешевше ринку. А 15% населення купує своє житло в держави вдвічі дешевше, ніж у приватних власників. Та навіть це повністю не вирішує проблему, і близько 200 тисяч найменш забезпечених живуть у крихітних капсульних кімнатах площею всього в 2-3 квадратних метри. Або, що ще гірше, в так званих квартирах-гробах. Інколи вони й взагалі являють собою дерев'яні короби, щільно розміщені в декілька ярусів в колишній квартирі, і у кожному з таких живе людина. Ціна при цьому на них геть не низька. Наприклад, пенсіонер може сплачувати 350 євро на місяць за комірчину в 2-3 квадратних метри, де ліжко стоїть поруч з туалетом та душем. І в цьому вся трагедія. Такі кімнати дорожчі за нормальне державне житло. Але часто людина або не має права на пільгу, або потрібно чекати в черзі ще 10 років, або вона вже занадто стара чи хвора, щоб дочекатися. Тому тут або жити на вулиці, або за 350 євро в кімнаті гробу. І багато хто живе так десятками років. Єдиний плюс, що такі квартири зазвичай знаходяться близько до лікарні, метро і ринків, що для пенсіонерів дуже критично. Наприклад, в моєму будинку були квартири, де на 40 квадратних метрах проживало 30 осіб. Тому можете уявити свої відчуття, коли ви вперше опиняєтесь в такому місті. Все навколо чуже й незрозуміле, постійний шум і рух, а житло або взагалі без вікон, або з одним крихітним, що майже не пропускає світло. В таких умовах і до депресії недалеко. Ось, власне, і вся кімната. Тобто тут фактично можна від одного кінця до іншого руками дістати. Тобто 2,20 десь на 2 з чимось так само. Але це ще нормально, тому що тут санузел окремо і він ще й має душ. Ну, тобто він має душову кабіну. Тому що дуже часто лійка душу буває прямо над унітазом. Номер мені цей обійшовся, до речі, в районі 45 євро на добу, тому немає чого жалітися. Це точно краще, ніж будь-який хостел десь в Європі. Що ще, до речі, круто, тут є вікно в кімнаті і навіть вікно в душовій. Так що, прям царські апартаменти. І знаєте, в таких житлових умовах я навіть знайшов великий плюс. Через те, що в Гонконгу кожен метр житла на ціну золота, вдома рідко хто готує. Тому тут на кожному кроці чисельні кафе та невеличкі ресторанчики з дуже смачною кухнею та дуже низькими по європейським міркам цінами. От де-де, а тут я відтягнувся на повну. Хочеться взяти щось різне і при цьому не переїсти, то я візьму собі дімсамчики, звісно, їхні з креветками, скуштую, і потім щось таке піджарене на сковорідці з креветок, бобів, якісь листочки завернуті.
Коротше, набір слів, але виглядає цікаво, тому візьмі. І, до речі, це нормальна практика тут, коли маленькі такі заклади вас садять просто з незнайомцями. Ніхто особо на це не звертає уваги. Є одне місце, сідай сюди і все. Якби я ще паличками міг користуватися правильно, було б взагалі супер. Ну, ця тема набагато прикольніша. Тут теж і креветок багато, і морська капуста, ще щось. Коротше, прикольно. Кухня Гонконгу – це справжній рай для гурмана. В її основі південно-китайські страви, але з помітним європейським впливом. Недарма Гонконг називають кулінарною столицею Азії. Тут ви знайдете заклади на будь-який смак – від вуличних забігайлівок до мішленівських ресторанів, які, правда, часто зовні не відрізниш від тих же забігайлівок. Просто повірте, в Гонконзі ви йдете по вулиці, заходите в будь-який заклад, замовляєте щось на 5 євро і буквально через 2 хвилини вам подають не те, що ви думали ви замовили, а далі ви просто кайфуєте, періодично витираючи сльози від спецій. Воно не таке пекуче, як просто вдихнув. Блін, говорити не можу. Ого, куди мій голос дівся? Ой, обсіль-мопсіль. Відсуньтесь подалі, бо зараз засмажу вас, як дихну. Красота. Якби мене попросили описати їжу Гонконгу 3 словами, то я б, напевно, сказав би швидко, смачно і дешево. А потім, задоволені життям, прямуєте далі. Хоча ні. А як же чай по-гонконгськи? Ой, цей чай, я не можу. Зовсім не те, що п'ють в Англії. Коротше, цей чай настільки крутий, що я навіть чашку з собою забрав з ресторану. Якщо ви завжди голодний турист і хочете, щоб я в своїх відосиках побільше показував вам про місцеву кухню, то можете в коментарях написати щось на зразок їжа. А якщо ні, то напишіть «я на дієті». Та й взагалі, ви часто питаєте і дивуєтесь, чому в мене так мало підписників. Ну, перш за все, я думаю, все-таки на це потрібно трішки більше часу. Якщо вас це обурює, то ви знаєте, що робити. По-перше, треба додивитися це відео до кінця. По-друге, подивитися наступне відео. І можете навіть не ставити лайки, можете не підписуватися. Це для мене абсолютно не важливо. Мені головне, щоб ви додивилися відео до кінця, і для мене це показник, що воно вам сподобалося. Тому що, ну, я не знаю, потрібно бути мазохістом, щоб дивитися якесь відео, яке тобі не подобається цілу годину. Ну, а по-друге, діліться цим відео з друзями, і цим самим ви мені дуже допоможете все-таки, так би мовити, органічно прискорити ріст мого каналу. – 92% населення Гонконгу – це етнічні китайці, що розмовляють на кантонському діалекті. Решта 8% – це меншини з Пакистану, Індії та Філіппін. Ну і, звісно, експати з Європи і Азії. Демографічно Гонконг – одне з найбільш густонаселених місць на планеті. Середня щільність тут близько 7 тисяч осіб на квадратний кілометр, але у багатьох районах цей показник набагато вищий. Наприклад, район Монкок, де я, власне, і розмістився, має найбільшу щільність заселення у світі – близько 130 тисяч осіб на квадратний кілометр. Не намагайтесь навіть уявити, скільки це. Але не потрібно думати, що людям тут живеться погано. Складно? Так, але не погано.
Середня тривалість життя в Гонконзі найвища у світі – близько 85 років. Все завдяки хорошій медицині та способу життя. Але народжуваність все-таки дуже низька. Всього одна дитина на жінку, тому населення старіє і кожен п'ятий тут старший 65 років. А ще тут мінімальні податки, високий рівень безпеки, а головне – є робота, можливості і ловиться риба. У Гонконзі дві офіційні мови – китайська та англійська. Англійська зберегла сильні позиції ще з часів британського правління. Зараз нею вільно володіють чиновники, бізнес і більшість молоді. Але водночас для 9 з 10 мешканців рідна мова все-таки кантонська. Коли Китай повернув собі Гонконг, в школах почали обов'язково викладати мандаринську, але для більшості вона так і залишається другою або третьою мовою. За переписом 21-го року лише 2% населення вважають її основною. Тож Гонконг, по суті, тримовний. Кантонська – це мова для життя, англійська – мова для бізнесу, а мандаринська – мова для спілкування з Китаєм. Для туристів це дуже зручно. Англійська тут всюди. Від транспорту до назви вулиць, дорожніх знаків і готелів. Тож заблукати тут буде реально складно. Це, напевно, найзручніше і найефективніше місто в плані транспорту з усіх, де я бував. Так, спочатку може скластися, що тут постійно відбувається якийсь хаос. Але ні. Все працює як один налагоджений механізм. Люди рухаються швидко, а черги працюють ідеально. Метро Гонконгу перевозить до 5 мільйонів людей на добу. Це набагато більше, ніж той же Лондон чи Нью-Йорк. І при цьому воно надзвичайно якісне і сучасне. А вартість поїздки, хоч і буде залежати від відстані, яку ви проїдете, обійдеться вам в середньому всього в €0,50. Орієнтовно ж стільки і на автобусі, які, до речі, є британською спадщиною і фактично всі, як і в Лондоні, двоповерхові. Оплата транспорту, як і майже всього іншого в Гонконзі, відбувається з використанням Octopus-карти. Це такий собі місцевий аналог Visa чи MasterCard. Ви купуєте картку, поповнюєте її і потім можете оплачувати нею фактично всюди, від транспорту до кафе та магазинів. Якщо ви не любитель пластику, то не хвилюйтесь, ось вам невеликий лайфхак. На iPhone ви можете просто перенести її в свій Apple Wallet. От і все. Весь баланс у вас на телефоні, а пластик можна викидати. 21 сторіччя на вулиці. Нема чого ходити з картками. Visa, MasterCard чи Apple Pay також приймаються тут майже кругом, але Octopus все-таки головний і більш поширений, як, власне, і готівка. На відміну від материкового Китаю, готівку тут однозначно люблять. Тому, коли прилетите в Гонконг, то першим ділом купуйте собі Octopus і зніміть трішки папірців. Що стосується автомобілів, то тут це більше розкіш, ніж необхідність. Місто не зацікавлене в тому, щоб кількість автомобілів на дорогах зростала. Місця на острові і так мало. Тому на купівлю нового автомобіля діє майже 100% мито, а якщо автомобіль дорогий, то і ще більше. Вартість парковки, відповідно, також космос. Через це більшість місцевих не мають тут власного авто. Хоча це невелика проблема, тому що в порівнянні з іншими витратами вартість проїзду тут зовсім невелика, в районі 30-50 євро на місяць. Зате таксі тут дешевше, ніж в Європі. Чого не скажеш про вартість його володіння. Більшість таксі в місті – це стара легендарна Toyota Crown Comfort, що випускалася з 1995 року. Toyota створила цю модель спеціально як ідеальне таксі для Азії, особливо таких країн, як Японія, Гонконг, Сінгапур та Макао. У неї є все те, що потрібно саме таксистам. Простий і надійний атмосферний двигун, максимально міцна підвізка і просто величезні задні сидіння для пасажирів.
А головне – скромні витрати пального. Словом, конструкцію робили на віка. При цьому вони надзвичайно дешеві в обслуговуванні і ремонті, і їх власники часто сміються, що цей автомобіль дешевше поремонтувати, ніж помити. Зараз ці автомобілі є символом міста. Вони такі ж канонічні, як і двоповерхові автобуси, трамваї Дінь-Дінь, Стар Феррі чи зелені мікроавтобуси. Хоча, знову ж таки, більшість таксі тут купують незвичайні смертні. Вони належать або інвесторам, або компаніям, або родинам, які мають ліцензію уже протягом десятиліть. Водії ж просто потім беруть цей автомобіль у власників на зміну, а власник при цьому не боїться, що автомобіль буде ламатися у кожного водія. Словом, така ж ситуація і схема, як і з таксі в Нью-Йорку. Якщо ви не дивилися мій великий випуск звідти, то гляньте. Тільки не запитуйте, хто така Мар'яна. Посилання я залишив внизу під відео. Взагалі, за час моєї подорожі тут я не раз ловив флешбеки з Нью-Йорку, особливо в районі Сентрал. Він знаходиться на південному березі, де колись була британська адміністративна зона з протилежної сторони від Ковлун. Ковлун і Сентрал – це як два полюси однієї планети. Ковлун – це місце, де люди живуть, їдять, гуляють, працюють, так би мовити, по-справжньому. Місце, де ти торкаєшся реального життя, де за кожною вивіскою своя маленька історія. А от Централ зовсім інший. І потрапити туди звідси можна або на метро, або на паромі, який курсує кожні 10 хвилин. До речі, скільки вам було років, коли ви дізналися, що в слові паром немає букви А? Лише букви О. Жаль, тут не можна голосувалку кинути. Було б цікаво реально дізнатися, чи це я один такий, чи є ще хтось, хто думав, що паром пишеться через букву А. Можете в коментарях накидати. Це тут чи не найдешевша і найатмосферніша розвага для туристів у місті. Вони хоч і не безкоштовні, як в Нью-Йорку, але коштують всього €0,5. Просто уявіть, місто, яке летить вперед на скаженій швидкості, тебе уже майже поглинуло. А потім ти заходиш на борт невеличкого зеленого корабля, який рухається так само, як і 140 років тому, і ти ніби переступаєш у інший час. Галас вулиць залишається позаду, а попереду тільки вода, вітер і вид на місто. Стар Феррі – це 7 хвилин тиші посеред мегаполіса, який ніколи не стихає. 7 хвилин, за які ти бачиш Гонконг таким, як його показують у фільмах. 7 хвилин тиші перед бурею. Тому що з іншого берега найголовніший район Гонконгу – Централ. Саме тут Гонконг починався, тут він розбагатів і тут сьогодні розташовані найбільші банки, корпорації, урядові будівлі та знамениті хмарочоси. Щось на зразок Манхеттена в Нью-Йорку, але ще щільніше, ще шумніше, ще вертикальніше і ще дорожче. Але це не лише фінансовий центр міста, а й історичний. Поміж всього цього скла і бетону знаходяться дуже колоритні колоніальні квартали. А ще тут їздять ті самі двоповерхові трамваї Дінь-Дінь, які катаються тут уже більше 120 років. Свою назву вони отримали, звісно, через звук, яким вони сповіщають пішоходів. І він уже став своєрідним саундтреком міста на рівні з звуком від світлофорів на пішохідних переходах.
Всього 35 центів і ви повільно їдете через найстаріші центральні райони острова. Немає нічого атмосфернішого, ніж сидіти на другому поверсі Діндіня і дивитися, як хмарочоси пропливають прямо над головою. В Нью-Йорку моїми улюбленими хмарочосами були Empire State Building і Chrysler Building, а в Гонконгу це однозначно міжнародний фінансовий центр. І вежа Банку Китая. Як сказав би мій тесть, ох і навчилися ж будувати буржуї. Але найкрутіше ці хмарочоси виглядають, коли іноземці в Сіті перестають сперечатися про інвестиції. Коли Сентрал перетворюється, коли сонце сіло за горизонтом, а хмарочоси запалили свої огні. Наскільки ж все-таки цей міжнародний фінансовий центр мінімалістично бомбічний? Над його дизайном, до речі, працював той же архітектор, що і над вежами Петронас в Малайзії. Як і в них, його висота також 88 поверхів. Не вірите? Зараз перерахую. Таке, що 88. І знаєте чому? У китайській культурі число 8 – це символ удачі, процвітання і багатства. А тут цілих 2 вісімки. До таких речей у Китаї ставляться дуже серйозно. Більше того, майже всі будівлі тут проєктуються з урахуванням порад майстрів феншуй, якої форми робити будівлю, де розташувати вхід і навіть коли робити відкриття. У міста є багато історій на цю тему, але найцікавіша пов'язана з моєю улюбленицею – 70-поверховою вежею Банку Китая. Її проєктували абсолютно не консультуючись з майстрами феншуй, і вона має дуже багато гострих кутів, які спрямовані на сусідні будівлі. Через це вежа швидко отримала прізвище «Лезо ножа». За феншуй гострий кут випромінює злу енергію, і особливо сильно від цієї енергії потерпав його конкурент – сусідній банк HSBC. Через це HSBC встановив на своєму даху 2 гарматоподібні конструкції, спрямовані у бік цієї вежі. Хтось скаже, це просто крани для очистки і обслуговування фасаду будинку, але місцеві вважають, в першу чергу вони тут для того, щоб відбивати погану енергію. Щоб хоч якось нівелювати цей негатив, хмарочос вирішили відкрити 8 серпня 1988 року цілих 4 вісімки. Для китайців цей день вважався самим щасливим днем століття, і він міг впоратись навіть з такою негативною енергією. Врешті-решт, відкриття затрималось до 90-го року, але символізм залишився. Це вкотре доводить, наскільки серйозно до таких речей ставляться в Китаї. Вірите чи ні, справа особисто кожного, але, можливо, саме завдяки цьому Гонконг і є таким успішним. Що мені ще подобається в Сентрал, на відміну від того ж Манхеттена, що всі його хмарочоси як на долоні, і їх можна дуже зручно розглядати з протилежного берегу, набережної Ковлуна Цімшацуї. Тут щовечора збираються тисячі людей, щоб поспостерігати за симфонією вогнів. Це своєрідний атракціон міста, занесений у 2005 році до книги рекордів Гіннеса як найбільше постійне світлозвукове шоу. Щовечора о 20-й годині лунають кілька корабельних гудків, що повідомляють про початок. Потім диктор коротко вітає глядачів, а далі горизонт міста перетворюється на велетенську сцену. Більше 40 будинків змінюють кольори в такт музики, написаною німецьким композитором і виконаною Гонконгським філармонічним оркестром саме для цього шоу.
Але вважайте, музику чути не всюди. Тому якщо будете тут лише на один вечір, то завчасно пошукайте місце поближче до колонок. Інакше втрачається вся атмосфера. І звукова доріжка у вас буде ось така. Ось це, власне, і є світлове шоу. От так от. Або можете налаштувати свій FM-приймач на частоту 103,4 FM і слухати музичку і анонси там. Тільки не кажіть, що ви ходите без FM-приймача. А взагалі світлове шоу – це як приємний бонус. Сюди потрібно приходити не заради нього, а заради взагалі оцієї бомбічної атмосферки, коли всі хмарочоси світяться, все дуже класно відблискує від водички, те, що треба. А музичка то вже так, другорядна. Ця панорама тут також кожного разу інша і змінюється в залежності від погоди. Я приходив сюди щовечора і не тільки. Вранці тут зовсім інша атмосфера. Добрий ранок. Прокинувся сьогодні трішки раніше. Захотілося прогулятися вранці до світанку, подивитися, як місто прокидається. Нікого не було зовсім на набережні, лише деякі рибаки. А це вже сонечко, ніби як зійшло, хоча так і не скажеш. То вже багато спортсменів бігає, зарядочку перед роботою робить. На цій набережній, до речі, де бігають всі ці спортсмени, знаходиться гонконгська версія голлівудської алеї слави. Вона прикрашена відбитками долонь і підписами знаменитостей гонконгського кіно. Це, мабуть, і не найпопулярніше туристичне місце в Гонконзі, та воно й не дивно. Хто б не хотів собі на згадку фото з такою панорамою позаду. А заодно і порозглядати таблички з відбитками рук видатних акторів, режисерів та інших діячів гонконгського кіно. Їх тут більше сотні. Тут навіть є відбитки таких мегазірок, як Джекі Чана та Брюса Лі. Брюсу Лі тут навіть поставили статую, тому що він був не просто актором, а як і сам Гонконг, був мостом між Заходом і Сходом, але у світі кіно. My last name is Lee, Bruce Lee. I was born in San Francisco in 1940. I'm 24 right now. Він народився в Сан-Франциско, але ще немовлям батьки забрали його в Гонконг, де з 6 років він починає зніматися в кіно. Потім у 18 він повертається до США. В 24 у нього з'являється син, а в 25 він уже пробиває шлях до Голлівуду. Він продемонстрував світові китайську культуру бою і розвіяв стереотипи про слабкий схід. Для гонконгців він символ гордості і його прозвали «малим драконом». Його життя було яскравим, але дуже коротким. Брюс Лі прожив всього 32 роки і пішов з життя раптово від звичайної пігулки від головного болю. Через багато років трагічно обірвалося життя і його сина, Брендона Лі. Він загинув на зйомках через помилку зі зброєю. Йому було лише 28. Вони прожили різні життя, але закінчили їх поруч. І зараз поховані разом. Для нас це просто трагічні збіги, але в Гонконзі вірять, що смерть – це лише частина шляху і долі, і що життя не закінчується лише тим, що можна пояснити.
Саме тому між хмарочосами тут завжди знаходиться місце для духовного життя. Люди ходять у храми, запалюють ладан і свічки і вірять, що не все в цьому світі потрібно пояснювати. Традиційно для китайців у Гонконзі поширений секретизм. Багато людей можуть одночасно поклонятися і у даоському храмі, і поставити свічку Діві Марії. Хоч і без формального окреслення себе як віруючих, вони дотримуються народних звичаїв і поклоняються предкам. Даоські храми – важлива частина міського пейзажу. Якось цей храм Маньмо збудований ще у 1847 році. Це найстаріший і одночасно найатмосферніший храм в місті. Він присвячений двом божествам – Мань – покровителю знань, літератури, навчання та інтелекту, та Мо – богу війни, сили і стійкості. Мань і Мо разом – це баланс розуму і сили. Колись сюди приходили студенти перед іспитами на державну службу, а сьогодні уже майже всі – і школярі, і студенти, і офісні працівники з бізнесменами. Я спочатку думав, що це елемент декору якийсь такий, але виявляється, це такі кадила, які горять протягом тижня, а всередині там записка з побажаннями. У місті сотні таких храмів, і місцевих ними не здивуєш. А от я був в такому вперше. Однозначно щось нове для мене. Ще особливо цікава частина культури Гонконгу – вуличне ворожіння і геомантія. Гонконгці традиційно дуже забобонні щодо удачі. Поруч із храмом часто сидять старі майстри, до яких місцеві мешканці звертаються перед важливими справами, скажімо, перед весіллям або відкриттям бізнесу, щоб, наприклад, дізнатися сприятливу дату. Для гонконгців це нормальна частина життя, а не туристичний атракціон. Релігійна терпимість – характерна риса Гонконгу. Навіть Хеллоуін, свято всіх святих, Гонконг святкує активніше, ніж будь-яке інше місто Азії. Щороку, 31 жовтня, вечір міста перетворюється на грандіозний вуличний маскарад. Тисячі місцевих і туристів гуляють у костюмах від класичних відьм і вампірів до супергероїв, аніме-персонажів і різних креативних образів. Молодь це просто обожнює і готується заздалегідь, штурмуючи магазини костюмів. Втім, магазини в Гонконзі штурмуються завжди і всіма. Шопінг – це невід'ємна частина міста, і, напевно, половина гостів їдуть сюди саме за покупками, і на це є декілька причин. По-перше, податки. У Гонконзі немає ПДВ, немає податку на продаж і імпортних мит на більшість товарів. Через це більшість з них тут значно дешевші, ніж в Європі чи США. А по-друге, тут дуже жорсткий контроль за підробками. Фраза «куплено в Гонконзі» в Азії давно означає якість і оригінал. Я також не став упускати нагоди і зробив декілька покупок. У мене, до речі, місце на диску малувато залишилось. Не взяв з собою запасний SSD, то зараз якраз придбаю у Гонконгу. Благо тут ціни добрі. Але особливо поширений тут шопінг між Гонконгом і Шенчженем в материковому Китаї. Це такий собі двосторонній потік, але з абсолютно різних причин. Китайці з материка в основному їдуть сюди за брендами, електронікою і дитячим харчуванням. Для них придбано в Гонконгу означає якість. А от гонконгці їдуть в Шенчжень за більш базовими побутовими речами, в ресторани і за різними послугами, будь-то косметологія, спа чи просто стоматологія. Тому ось вам лайфхак. Якщо вам потрібен новий MacBook чи брендова сумочка, то можете сміливо летіти за ними сюди, а різниця в вартості компенсує вам витрати на літак. Для багатьох Гонконг асоціюється з хмарочосами та неоном. Та справжній Гонконг – це його люди, побут, кухня і щоденні дрібниці, які не видно з першого погляду. Це місця, які ховаються подалі від шуму вулиць.
А це означає, що Це місто неможливо показати лише за 1 годину. Тому це була лише перша частина. Все саме цікаве, пригоди, фейли, історії, поради я приберіг для наступної. Ну, і, звісно, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо вам не байдуже. А я пішов творити наступне. Обняв, припідняв і до зустрічі там. Днів 3 не пив кави, можете собі таке уявити? Це взагалі дуже небезпечно. О, все, маю запас уходу ще на 100 кілометрів.